Війни. Ситуація дуже складна, особливо в тих районах на Донбасі і на Харківщині, де російська армія намагається вичавити хоча б якийсь результат для себе. Ключові напрямки боротьби на фронті – це, як і раніше, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Бахмут, Попасна та інші міста, на яких зосереджений російський наступ. Але наша оборона тримається. Знову і знову буду нагадувати світу, що потрібно нарешті визнати офіційно Росію державою-терористом, державою-спонсором тероризму. Це просто правдиво, це чесно і відображає ту щоденну реальність, яку окупанти створили в Україні і дуже хочуть понести далі в Європу.